Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про дуже важливі речі. Скажіть мені, будь ласка, чи подобається вам хворіти? Так, ви праві, хворіти – це дуже погано. А що ж допомагає зберегти наше здоров'я? Давайте з вами поміркуємо. По-перше, це активний спосіб життя, щоденні заняття спортом та найважливіше – правильне харчування. Адже з їжею в наш організм надходять вітаміни. Визначають 12 основних вітамінів, які необхідні для здоров'я людини. Вітаміни – наші маленькі помічники. Це такі органічні речовини, які потрібні для нормального функціонування всього організму, як от росту, розвитку, підтримки енергії та захисту від хвороб. Вітамін А знаходиться у яйцях, моркві, печінці. Це супергерой для зору та шкіри. Вітаміни групи В містяться в крупах, м'ясі, горіхах. Це супергерої для нашого розуму. Вітамін С міститься в цитрусових, ківі, болгарському перці. Це герой проти простуди. Вітамін Д знаходиться в таких продуктах, як молоко, риба, яйця. Це супергерой для зміцнення наших кісток. Вітаміни життєво важливі, тому що зміцнюють наш імунітет та захищають від вірусів. А зараз, друзі, я вас познайомлю з вітамінною скарбничкою. До її складу входять овочі, фрукти, ягоди, різноманітні крупи, молочні продукти, м'ясо та риба і, звичайно, сонечко, яке допомагає виробляти вітамін Д в нашому організмі. Вживаючи ці продукти, ви завжди будете здоровими, веселими та енергійними. Друзі, дбайте про своє здоров'я, вживайте різноманітні продукти щодня. Завжди слухайте своє тіло, і якщо з якоїсь причини ви почуваєтесь недобре, обов'язково розповідайте про це своїм батькам. Вони завжди вам допоможуть. Вживайте вітаміни та будьте здорові!